Доброго дня, 17 година, на каналі «Поділля Центр», час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Приватні підприємці гуртово-роздрібного ринку «Дубовище» у Хмельницькому сьогодні перекрили рух транспорту на вулиці Купріна. За словами учасниці перекриття Галини Корчемної, вимагали покращити умови праці і, зокрема, зняти заборону з роздрібної торгівлі овочами та фруктами. За її словами, такий спосіб продажу тепер карається штрафом. Зараз нам зробили розцінки дорого, мало що розцінки зробили. На даний час, якщо я привезла оптову торговлю, продаю товар, машину, наприклад, персики, продаю, якщо я продаю кілограм персику, такі умови прийшли, то я повинна заплатити адміністрації 500 гривень штрафу, бо я не маю права його продавати по кілограмах. Умови стали ужасні, нас заставляють мусор, який ми не можемо, ми підмітаємо після себе, убираємо. Ми ж тут прийшли торгувати, ми платимо 150 за гривню, заїзд 30 гривень підняли. Ужасні умови, маліше що-небудь, нам грублять, нам хам'ять, нам не дають робити тут, над нами всіма і здіваються. Залишки пізньосередньовічного укріплення земляних валів з дерев'яними конструкціями знайшли археологи в Чорному острові Хмельницького району. Науковці викопали артефакти, найдавніші з яких датовані 14 століттям. Про це повідомив Павло Нечитайло, старший науковий співробітник Інституту археології Академії наук України. За його словами, археологічні дослідження в Чорному острові проводяться вперше і фінансуються з бюджету Чорноострівської об'єднаної територіальної громади. Селищний голова Михайло Дзісь повідомив, на експедицію виділили 381 тисячу гривень. Експедиція державного підприємства «Охоронна археологічна служба Інституту археології Академії наук України» розпочала розкопки на місці, вказаному місцевими спеціалістами відділу охорони пам'яток історії та культури. Вони припустили, саме на цьому місці має бути давнє укріплення – земляні вали з дерев'яними конструкціями, за якими жителі селища рятувалися від нападів ворогів. Ми в спільній книзі з Володимиром Захарєвим подали таку версію, гіпотетично підійшли і проаналізували, що саме тут, на цій території, знаходилося замчисько пізньосередньовічне. Тут, біля маєтку графа Пшездецького, археологи розкопали вал, який датований 14 століттям. Власне, це версія археологів. А закінчив він своє існування як укріплення у 17 столітті. Археологи за результатами своїх розкопок натрапили саме на цей вал, який саме тут проходить. Це підтверджує нашу гіпотезу. Велика удача якраз напроти балкону резиденції Пшездецьких кінця 18 століття. На неймовірній глибині нам було знайдено залишки цього укріпленого поселення Чорного острова, яке припинило своє існування в кінці 17 століття. Керівник експедиції, кандидат історичних наук Павло Нечитайло каже, копати доводиться глибоко, за 5 метрів, бо маєток графа збудований на штучному підвищенні і є найвищою точкою селища. Крім залишків укріплення, викопали інші артефакти, більше 17 століття, але є й давніші. Цвяшок залізних у нас предметів, цвяшок, яким кріпились якісь конструкції цього городища 17 століття, яке тут існувало. Ну і найбільш цікава знахідка – це арбалетний болт. В хорошому стані, в принципі, і арбалетний болт – це, в принципі, зброя дальнього бою, яка була розповсюджена і характерна якраз для 14-15 століття. Невеличкий фрагмент кераміки, такої досить грубої, такий поганий випал, там з одного боку червоне, з іншого боку коричневе, з одного боку таке шерехате. Не видно гончарного кругу, а з іншого видно лінії гончарного кругу, що значить, що ця керамика була зроблена на повільнообуртовому, ручному гончарному крузі. Значить, і це якийсь тарний сосуд великий для зберігання зерна, і судячи з того, що ми в Кам'янці знаходили, це може бути 14 століття. У директора місцевого краєзнавчого музею є власна версія, звідки тут могли з'явитися ці речі. Скоріше всього, що це воєвода Свірч, коли тікав і від татаро-монголів, і своєю недобитою дружиною, він оселився ось тут, на цьому острівку, який мивався з чотирьох сторін водою. Артефакти науковці досліджуватимуть і тоді оприлюднять висновки. Станеться це після завершення експедиції. Наразі ж розкопки в Чорному острові продовжуються. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр».
Виставку «Диво звірів» Марії Приймаченко відкривають сьогодні у Хмельницькому. Представлені роботи – це квіткові композиції, сюжетні картини та зображення фантастичних звірів, каже куратор виставки Людмила Сковерко. Усього композиція «Диво звірі» Марії Приймаченко нараховує 23 роботи. Експозиція розпочала свою роботу годину тому в Хмельницькому обласному художньому музеї. Новий навчальний рік у школі для першокласників має розпочатися відповідно до реформи Міністерства освіти і науки України «Нова українська школа». Виконуючи обов'язки директора Департаменту освіти та науки міської ради Людмила Корнієцька розповіла, наразі хмельницькі навчальні заклади на 40% забезпечені необхідним обладнанням. А це одномісні парти, мультимедійні комплекси, дидактичні та наочні матеріали. Цього року у Хмельницькому буде 132 перших класи. Це майже 4 тисячі учнів. Про те, як готуються до нового навчального року, дізнавалася моя колега Ірина Хижа. Навчальний рік для першокласників розпочнеться відповідно до реформи Міністерства освіти і науки України «Нова українська школа», що передбачає новий підхід до навчання і облаштування класу. Істотними умовами якби цієї програми, я вважаю, чи взагалі підхід трішечки до навчального процесу. Тобто розвантажити трохи дітей і зробити школу більш привітною для дитини. Тобто кожен урок буде переходити плавно в інший, щоб діти знання, які отримують в закладі, могли застосовувати в практичному житті. Також передбачається заміна меблів. Тобто кожна дитина має сидіти за окремою партою. Заклади готові відсотків на 40 по придбанню і по обладнанню, тому що воно ще довозиться. Плануємо 100% забезпечити усім необхідним до 3 вересня. Єдина затримка буде за інтерактивними комплексами. Вони можуть бути пізніше, числа 10-15. У Хмельницькому ліцеї номер 17 відповідно до реформи «Нова українська школа» облаштовують 4 класи, де буде навчатися 122 учні. Ми вже отримали комплекти одномісних парт регульованих і мультимедійні дошки. Зараз облаштовуємо комфортне освітнє середовище відповідно до вимог нової української школи. Ми повинні отримати ноутбуки, копіювальну техніку, дидактичні наочні матеріали, підручники. Алла Пастух – вчителька початкових класів Хмельницького ліцею номер 17. Цього року вона набирає перший клас. Відповідно до освітньої реформи, педагог проходила курси підвищення кваліфікації на базі Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, після чого отримала сертифікат. Курси проходили і на зимовій сесії, на весняній сесії, які передбачали потім контрольні модулі, які кожен вчитель мав скласти, і відповідно отриманих балів, якщо набирається 60 і більше відсотків, вчитель міг отримати свій сертифікат. Щодня ми будемо шукати якісь такі тоненькі нотки незвіданого, про що будемо дітям більше відкривати наш світ, тому що діти повинні бачити і розуміти те, що вони бачать. Не говорити їм незрозумілими фразами і зразу завалювати їх величезною кількістю інформації, а поступово по черзі з кожним днем розпочинати з малого і призводити вже до більш глибоких пізнавальних їхніх поглиблення їхніх інтересів. Ольга Усова – мама першокласниці. Її донька навчатиметься відповідно до освітньої реформи «Нова українська школа» у Хмельницькому ліцеї номер 17. Мені, як мамі, дуже важливо було усвідомлювати і взагалі мені сподобалася ця програма, тому що це зацікавлює дитину якраз. І хотілося б, звичайно, щоб всі діти отримали задоволення від процесу навчання, а не сприймали це як, скажімо так, щось негативне. Упродовж минулого навчального року за пілотним проектом «Нова українська школа» в обласному центрі працювала Хмельницька спеціалізована школа першого ступеня номер 30. На її базі для вчителів перших класів проводитимуть семінари. Ірина Хижа, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Книгу «Флора Хмельниччини» презентують в обласному центрі 21 серпня в приміщенні навчально-виховного комплексу номер 10, розповів директор Хмельницького обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Василь Климчук. За його словами, у виданні охоплено весь рослинний різновид області.
Ця книга унікальна, вона пройшла через комісію, спеціальну комісію Міністерства освіти, яка дає дозвіл на такі книги. Книга отримала гриф Міністерства освіти Національної академії педагогічних наук. Вона вийшла тиражом 1500 примірників. Кожна школа таку книгу до 1 вересня отримує від нас безкоштовно. Більшість шкіл вже отримали цю книгу. Вона буде використовуватися вчителями на уроках і для гурткових занять в позаурочний час. Крім цього, ця книга буде корисна дуже для студентів природничих факультетів. Більше новин дивіться в наших вечірніх випусках, а ми на цьому з вами прощаємося.